Антон, пропоную піднести до квадрату от такий двочлен. Уважно придивись, що бачиш. Я бачу два від'ємних числа. Вирази. Вирази. Ну, можливо, вони від'ємні чи не від'ємні, адже два мінуса у дужках, так? Заважає тобі, не заважає, що робити будеш? Я винесу... Винесу? Мінус от дужки. Добре. Так, а ну виносимо. Це дорівнює мінус і в дужках. Міняємо знак. Z плюс 2. Плюс 2. Все це в квадраті. Добре. Так. А ну давай думати. Є помилка. Можеш сам знайти помилку? Ні. Не можеш? Так, добре. А, можу. Можу. Ми винесли мінус. А ну дивись сюди. Мінус z мінус 2 в квадраті означає, що це що? Z. Добуток двох однакових дужок. Ти винес мінус лише з однієї дужки. От у тебе мінус. Це ти з цієї дужки винес і змінив знак на протилежний. А є ще друга дужка. Угу. Тому що треба було зробити? Винести ще один мінус, да? Тоді в цих дужках змінили знак на протилежний. Мінус множимо на мінус. Буде плюс. Отже, оцей знак повинен бути знаком плюс. Або, якщо ти так записав, потрібно було зробити отак дужки і піднести оцей мінус теж до квадрата. І знову буде тоді знак плюс. Отже, дуже уважно подивитися на це і пам'ятати. Добре, працюємо. Тепер запиши вираз, який ти підносиш до квадрату. В дужках z. Плюс 2, все це в квадраті. Так, тобто підносимо до квадрата суму. За формулою? Квадрат суми. Квадрат суми. Нагадую, а плюс b в квадраті. Так, дивимось. Чи правильно ти зараз застосуєш цю формулу? Пишемо, дорівнює? Дорівнює z в квадраті. Z квадрат. Квадрат першого, далі. Додати подвоєний добуток двох виразів, це буде 2 помножити на z, помножити на 2. Так, і нарешті? Помножити, додати квадрат другого виразу. Тобто? 2 в квадраті, це 4. Це 4. Так, залишаємо чи ще що зробимо? Перемножимо так. Цей вираз. Спростимо, виконаємо дію, маємо. Z в квадраті, додати 4z. 4z і додати? 4. 4. Спростили, виконали, піднесли до квадрату. Отже, завдання виконали.